Чим, яка причина того, що ви вирішили знятися з виборчих переговорів? Ну, ви знаєте, радикальна партія в дуже жорсткій опозиції для нинішньої влади. А ви уявіть, якби я виграв, став би мером. Тобто, ну, якось нелогічно. А я патріот міста, я думаю за місто. Я хочу, щоб тут зарплати були, і інвестиції якісь були. Тому, ну, якщо радикальна партія на наступних парламентських виборах займе більшість і будемо при владі, то, звичайно, буду балотуватися. Самі прийняли це рішення? Чи вам? Ні, ви знаєте, це особисте моє рішення. Ніхто мені не підказував, відверто півночі не спав і подумав, що, ну, дійсно, от... Хочеться, щоб хтось був, а ми вже в міській раді, звичайно, будемо допомагати на всі рішення, які будуть прийматися в користь міста. Звичайно, радикальна партія буде голосувати за, але перебуваючи в опозиції. Однозначно. А партія вже для шкуця вже відомо, що ви вирішили знятися? Ні, не відомо. Це рішення сьогодні. Я ні з ким його не обговорював. Якщо партія цьому якось супротивиться. Ну, ви знаєте, це моє особисте рішення. Якби там партія не противилася. Не зараз, скажімо так. Все одно, я рішення своє не міняю. Однозначно, питання вирішено, я написав заяву і хочу, щоб скасували. Скільки округів ви перекрили своїми депутатами фракції? Радикальна партія виставила на кожний округ кожного депутата. Тобто 34 плюс 1. А хотів запитати... Скільки реально, от ви так бачите, з них мають шанси перемогти? Ну, ви знаєте... Який взагалі рейтинг партії? Проводилися якісь опитування? Ми проводили власне опитування, яке не є репрезентативним. І скільки там, що вам показали? Різні є показники. Але ми дивимося по те, як люди розбирають в палатках літературу. Дивимося, палатку, я сам, наприклад, сюди по вулиці, я в кожну палатку зайду, візьму літературу. Дивимося, такі відгуки говорять. Дивимося, яка аудиторія буде голосувати. Скільки це такі відсотки? 10, я думаю, що більше 10%. Да. Хоча владні партії нам дають менше, взагалі деякі телеканали чи якісь соціальні опитування дають, що ми не проходимо. Ну, це все маніпуляція свідомістю. Точно впевнений, що рейтинг наш росте. Це нас єдина опозиція, проукраїнська опозиція, наголошую, до нинішньої влади. Тому я думаю, що... Свободу теж там зараз добряче кидають по тюрмах? Так, звичайно. І ви ж бачите, що і на наших депутатів Верховної Ради... Що ви вже не єдині. Да. Ну, не єдині, я парламентська позиція маю на увазі. Да. Добре, зрозуміло. Хочу запитати, скільки ваших людей мали реальний досвід роботи в політиці? Тобто були депутатами раніше, міськради, можливо, облради? Я в своїй газеті... ради хоча б. Я в своїй газеті написав, що в нас майже 90% людей, які не були при владі, не були кандидатами в депутати, верніше, які не були депутатами міських, селищних і рад. В нас таких людей 3 чоловіка, які були раніше, і нинішній депутат, який склав повноваження у цій каденції. Це хто? Це Гагарін Юрій Юрійович. А він склав, чого склав? Ну, закінчилося повноваження міської ради. Так. Добре. Так. І ще останнє тоді питання. Кого тепер буде, власне, радикальна партія підтримувати? Чи нікого взагалі з кандидатів, з тих, що лишилися? Ви знаєте, відверто скажу, не знаю. Ми повинні... З кимось вагаєтеся? Ні, поки що. Не бачимо таку кандидатуру, але обов'язково зберемо бюро партійне і обов'язково вирішимо, або будемо когось підтримувати, або взагалі не будемо нікого підтримувати. По району? Ви тільки міську організацію чуєте? Ні, по району я теж можу сказати інформацію. Скажіть, також виставили всі округи закриті. Скільки по району округи? 30, так само, 34. Да, 34 плюс 1, тобто 35 кандидатів в депутати. А хто перший номер по району? Едуард Манзалєвський. Ага. Він голова районної організації. Ага. Ну, в районі трошки ситуація така. Тобто у нас багато депутатів селищних рад, які нині були депутатами селищних рад, балотуються депутати до районної я ради. Я настільки знаю, це правда була статистика минулорічної виборчої кампанії, все-таки радикальна партія Ляшка, вона в сільській місцевості користується значно більшою підтримкою, ніж так, звичайно, так тобто, і є. Там все-таки більше, да, розраховується? Там і більше, там і менша конкуренція, в нас набагато більша конкуренція, і там, звичайно, в сільській місцевості результат буде, ну, можливо, даже вас дивує. Якісь партії є, що ви, наприклад, поборюєте, з якимись можете там отримати? Ви знаєте, в цій виборчій кампанії всі фактично партії є конкурентами одні одні. Але все-таки вважаю, що голосувати треба саме за радикальну партію. І вже останнє тоді, не було ніяких інцидентів, провокацій там проти ваших агітаторів, проти ваших палаток? Конкуренти якусь, можливо, проти вас розповсюджують? Звичайно, було. Проти мене розповсюджували неправдиву інформацію в інтернеті.
Відверто не коментував, повна брехня абсолютно. Напади на ваших агітаторів? Нападів таких не було, але погроза одна була. Це біля пам'ятника Шевченка стояла тут у нас палаточка, прийшов молодий чоловік і сказав, що завтра всі палатки будемо палити ваші. Не сказав, він довго там був біля нас, жіночка, яка стояла, дуже злякалася, але чомусь не перезвонила мені, не знаю чому. Ми перестрахувалися, тобто були у нас там мобільні бригади такі на наступний день, коли роздавалася агітація, верніше, коли роздавалася інформація, не агітація. Але більше ніхто не підійшов, і, ну, слава Богу, ніяких нападів більше немає, і таких погроз також немає. Добре, якщо дуже питання, яке багато хто воліє не відповідати, то особливо запитаю, скільки грошей потратити, збираєтеся, вже потратили на кампанію? Скільки палаток по місту ваших? З палаток у нас по місту одна по мікрорайонах, а палатки дві. Це всього три чи як? Так, всього три палатки. А білборди є ваші? Ні, немає ні білбордів, ні... Поліграфія? Немає ні поліграфії, нічого. Ага. Тобто в нас є наші друзі, колеги, які нам допомагають в агітації, в інформації. Це газета «Фастівський вісник», редакційна колегія. Ми на цих шпальтах друкуємося. Ну і доносимо інформацію, а вже коли вже зареєстровані, то будемо доносити агітацію через цю газету. Ну і, звичайно, газета «Радикальна Київщина», яка виходить і яку нам дають централізовано. Ну, а кандидатів в депутати ми не скидалися ні копійки. Добре, дякую. Да, будь ласка.